9 планшетів, а це найбільший транш для соціально незахищених категорій дітей, отримала Ясінянська громада. Адже тут проживає значна кількість сімей, як місцевих, так і переселенців, з школярами. Наразі у громаді понад 5,5 тисяч дітей і ще 2 тисячі внутрішньопереміщених. Усю потребу, звісно, не закриють, але і за це дякують. Щоб покращити рівень, освітній рівень в наших громадах, ці планшети будуть використовуватись для соціально незахищених верств населення, зокрема для сімей, діти, яких не мають можливості мати відповідний ноутбук чи комп'ютер для того, щоб навчатись, адже зараз у зв'язку з військовим станом онлайн-навчання. Також ці планшети можна використовувати для переселених сімей, переселенців, які сьогодні до нас приїхали з окупованих територій, також для того, щоб вони, дітки, могли навчатись. Загалом 79 планшетів розподілили 10 громадам краю пропорційно потребам. Ми сьогодні отримуємо 5 планшетів, перед цим ще отримали 10 планшетів, які вже роздали, бо ця програма діяла перед ковідом, перед війною, і було... Під час ковіду було онлайн-навчання, щоб зробити доступ. Кількість велика, але на цьому дякуємо, бо взагалі класний проєкт. Дітлахи дуже задоволені. Ви бачили ці емоції, вони такі щасливі. Люди, які взагалі не мають, можна сказати, на хліб зараз отримали планшети і мають можливість займатися навчанням. Вручили очільникам громад планшети урочисто у малій залі Закарпатської ОВА в Ужгороді. Ми знаємо, що в багатьох територіальних громадах на території Закарпаття має у всіх. Є велика кількість переселенців взагалі на території області, їх складає загальна кількість близько майже 400 тисяч. Кожна тергромада несе на собі дуже великі тягари відповідальність, надаючи можливість перебування безплатного харчування та проживання на територіальній громаді, на території територіальної громади переселенців. І ця програма щодо розвитку громад, в рамках якої надаються планшети, вона була започаткована далеко до війни, але завдячуючи пану Мустафі, вона працює надалі, за що я вам дякую. Найбільше нас цікавило питання про те, що зараз йде дистанційна форма навчання, і більше як 3200 переселенців, діток у нас є підключено на дистанційну форму навчання. І майже більше половина взагалі не має ніяких технічних засобів для того, щоб ефективно, повноцінно включитися. І тривожить питання 11 класу учнів. Тому відбір здійснюється за критерієм, де найбільш компактно розміщені переселенці. Програма розвитку – це найбільша агенція в структурі ООН. Даний проєкт підтримки освітньої сфери стартував ще у 2021 році як відповідь на ковідну ситуацію. Сьогодні, вже маючи війну і маючи абсолютно нові виклики, ми переспрямовуємо ту допомогу, яка може бути надана в рамках цього проєкту, і водночас плануємо нові наші проєкти і дії. Співпраця з ООН триває багато років і в різних сферах. Уже реалізовано чимало проєктів і не тільки в освітній галузі, а й для покращення соціальної інфраструктури, допомоги житловому сектору, ОСББ тощо.